Вони прибігли і сказали, що по них стріляють і бігає з сокирою. Жителька села Бондарі, що на Дубанщині, пригадує, як орієнтовно о 4-й ранку 1 лютого до неї прибігли дві сусідки, які були у крові та просили про допомогу. Жінка додає, після інциденту боїться за власну безпеку, тому приховує обличчя і не озвучує своє прізвище. Викликали в міліцію, викликали швидку. Заліз у хату, стріляв їх там. Вони почали бігти, то він їх ще сокирою то почав бити. І вони, я не знаю, як вони втікли звідти від нього, і що він десь побіг сюди за хату, і ото вони таким чином прибігли сюди до нас. Будинок місцевого жителя Ростислава розташований поряд з полем, яким до лісу втікав підозрюваний. А тут його ловили по полі, там у тому районі під тим лісом. Пострілів чи криків, каже Ростислав, не чув. Всі спали. А яке ще розстояння, то хто ж його чув? Ну, собака гавкала, в мене є собака. Ну, кидався, куди він кидався, що я виходив. Правоохоронці затримали підозрюваного 1 лютого поблизу села. У нього виявили гранату, якою він погрожував поліцейським, розповідає начальник кримінальної поліції області Роман Іващенко. Дім, у нього гранат! Та не кидай! Люки, викинь! Забрати гранату у чоловіка вдалося після перемовин, зазначив Роман Іващенко. О 4-й ранку начальник головного управління на території Дубенського та Здолбунівського районів ввів спеціальну поліцейську операцію «Сирена». Особовий склад був піднятий по тривозі і були повністю перекриті два райони. В полі між селами Бондарі та Соснівка був помічений підозрілий чоловік в білому масхалаті. Ми запропонували йому здатися, на що злочинець дістав гранату, витяг чеку і сказав, що підірве, якщо хтось наблизиться до нього. Забрати гранату у чоловіка вдалося після перемовин, зазначив Роман Іващенко. Я взяв цигарку, підійшов до нього і, заблокувавши його за руку, відвів від місця, де лежала граната. Затриманий 42-річний житель Дубенського району. Йому повідомили про підозру у нанесенні тілесних ушкоджень та у розбої, вчиненому в умовах воєнного стану. Також правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження за фактами незаконного зберігання зброї та погрози працівникам поліції. Раніше судимий за крадіжки та незаконний обіг зброї. При огляді в нього виявлено та вилучено пістолет, гранату РГД-5, сокиру, кастет, газовий балончик. Інцидент стався у цьому будинку. Нині двері опечатані поліцією, а на подвір'ї лишились уламки вибитого вікна. Власниці житла зараз перебувають у Дубенській районній лікарні. Коментарі Суспільному надавати вони відмовилися. Втім, раніше поліцейським одна з потерпілих повідомила, що вони втекли від підозрюваного, коли той вийшов із будинку. О, гроші хотів, що ж хотів. Стрелили сюди у груді. А потім ще раз в якось вікно вибив. Привезли жінок з вогнепальними пораненнями грудної клітини. Одній другої жінки були вогнепальні поранення грудної клітини, а також в області лба. Жінки були транспортовані в операційну, де було проведення первинної хірургічної обробки вогнепальних поранень, видалення куль. На даний етапі їхньому життю нічого не загрожує. Затриманому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Надія Кривкова, Лерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.